Більше про цей продаж і загалом про торги земельного банку розпитаємо Ярослава Ярославського, генерального директора Державного земельного банку. Пане Ярославе, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пане Ярославе, насамперед, хочу вас питати, адже з 1 листопада відбудеться вже місяць з моменту запуску торгів земельного банку. Скільки проведено аукціонів з суборенди державних земель і які суми отримано? Скажіть, будь ласка. Так, я хочу нагадати, що земельний банк – це проект Фонду державного майна України, який передбачає вилучення із не зовсім ефективного та законного використання землі в ефективне і законне, скажімо так. Нагадаю, що в червні цього року Кабінет міністрів прийняв розпорядження, де вилучив із 59 підприємств 104 тисячі гектарів державних сільськогосподарських земель та передав їх оператору земельного банку. І дійсно, ви праві, вже 1 жовтня розпочалися перші земельні торги по земельних ділянках. Станом на сьогодні таких земельних ділянок, таких аукціонів оголошено вже 252 на загальну суму більше як 21,4 тисячі гектарів. І ми вже бачимо перші результати. Це 84 успішно проведених аукціони, по яких вже загальний економічний ефект складає 135,5 мільйонів гривень. До цієї суми ще додатково додаються 20% ПДВ. І ми маємо вже перших 15 підписаних договорів, і учасники вже сплатили 35,5 мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка. Тому вважаємо, що це досить гарний початок і гарний результат. Хто є основним учасником аукціонів і суборендарями державних земель? Основними учасниками є це і фермери, це місцеві агропідприємства, це і агрохолдинги. І хочу звернути увагу, що більшості переможців – це самі пане Ярославе, як нас чути? На жаль, дуже поганий зв'язок. Ви нас чуєте? Чують саме на земельних ділянках. Чую, добре. Продовжуйте, будь ласка. На жаль, обривається зв'язок, але давайте продовжимо. Будь ласка. Так, місцеві аграрії в більшості це є переможці торгів, саме вони пропонують найвищу орендну плату за землю. І коли ми розпочинали цей проект і говорили про те, що основними учасниками будуть агрохолдинги, то насправді на практиці виявилось так, що саме фермери і місцеві аграрії стають переможцями. Ми розуміємо це то так, тому що локаційно ці земельні ділянки для них більш комфортні і більшість переможців обробляють земельні ділянки в радіусі 30 кілометрів до тих, які виставляються на земельних торгах. Тому дійсно цей проект в першу чергу для місцевих фермерів та аграріїв. От ви сказали для місцевих фермерів і аграріїв, і великих агрохолдингів. А наскільки от доступними державні землі є для невеликих фермерських господарств? Якраз система «Прозоро продажу» дозволяє забезпечити рівні права і рівні можливості, оскільки такі земельні ділянки, державні землі виставляються саме через електронну систему, і це дає можливість безпосередньо онлайн зареєструватися та прийняти участь. Від сьогодні не потрібно ходити в пане Ярославе. На жаль, ми знову вас не чуємо. А як нас чути? Йдеться про певні земельні ділянки. Чую добре вас. Будь ласка, продовжуйте. Так, чути мене? Так. Саме система «Прозоро» дозволяє прийняти участь в таких торгах і, як ми говорили, не тільки агрохолдингам та великим підприємствам, а саме і місцевим аграріям, і дає можливість рівного доступу і рівних прав до участі в земельних торгах. Тому це дійсно підтверджується результатами, які ми на сьогодні маємо, і де більшість переможців – це є саме фермери. Скажіть, будь ласка, які критерії роблять ці земельні ділянки привабливими для українських аграріїв? Перш за все, ці земельні ділянки
Ми передаємо в користування на 14 років для однорічних насаджень і на 25 років для багаторічних. Оскільки розуміємо, що раніше ці земельні ділянки спосіб і... Чути мене? Я бачу, так, переривається зв'язок. Будь ласка, так, закінчуйте думку, будь ласка. Так, і користувачі ними користувалися півроку, можливо, рік, і за цей час максимально використовували ґрунти, не вкладаючи туди нічого і не покращуючи якість ґрунту. Користувач, який бере земельну ділянку на 14 або 25 років, це вже довгострокове планування, яке дає можливість і зберегти наші ґрунти, і дає можливість покращувати. І однозначно, що довгострокове планування – це важливий елемент для всіх аграріїв. Слідуюче, це держава виступає одним партнером для аграріїв, оскільки саме в земельному банку, оскільки якщо говорити на прикладі земельної ділянки у 100 гектарів, якщо отримати її у користування в оренду, наприклад, у громадян по 2 гектара, це буде 50 громадян по 50 земельних ділянок, 50 договорів для того, щоб взяти в користування 100 гектарів. В даному випадку у нас є один аграрій, один партнер в якості держави, тому це значно зручніше і комфортніше працювати. І третє – це площа, оскільки у нас є земельні ділянки в проєкті «Земельний банк» від 1 гектару до, як ви сказали на початку, майже 4 тисяч гектарів земельні ділянки. Тобто на різний смак для різних аграріїв і дають можливість підібрати саме таку земельну ділянку, яка їм буде цікава для обробітку. Дякую вам дуже, пане Ярославе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Не дивлячись на зв'язок, все Дякую. Одно ми почули ваші відповіді. Дякую вам, гарного вам дня. Нагадаю, це був Ярослав Ярославський, Дякую. Генеральний директор Державного земельного банку.